В Україні коронавірусу немає, але в Кабміні схвалили національний план дій на випадок проникнення цього захворювання. Всі регіони, зазначили урядовці, мають бути готові на місцях вже зараз. Привести всі підсистеми єдиної системи цивільного захисту в режим підвищеної готовності і подивитися, що не вистачає і кому не вистачає саме по засобах індивідуального захисту і по механізмах реагування. Міністерство охорони здоров'я працює з державним резервом і найближчим часом до закладів охорони здоров'я в областях буде передано засоби індивідуального захисту, а також найбільш необхідне медичне обладнання для того, щоб надавати медичну допомогу інфікованим у разі появи таких випадків. У Харкові, зазначили у профільному департаменті міської ради, вже знають, як реагувати. Констатують, що наразі ситуація взагалі стосовно захворюваності на гострі респіраторні інфекції спокійна. Нижча за епідпоріг. Школи працюють у звичайному режимі. У нас йде звичайна сезонна заболіваємость на респіраторні інфекції. В зв'язку з небольшими от этими температурними погодними змінами є небольшое повищення сезонної заболіваємості, але це не перевищує епідемічний порог, який вже требує определенних мероприятий. Що стосується коронавірусу, то на сьогодні наші лечебні учреждения готові к встрече с данным вирусом. Не секрет ни для кого, что этот вирус напоминает нам и тесно связан с вирусом, который был в 2003 году. Это атипичная пневмония, которая охватила порядка 29 стран мира. И комплексный план по выполнению мероприятий на случай, если возникают такие инфекции, в городе есть. Мария Соловьева, Евгения Кутнова, Олександр Іванов, Харківські Известия.